Молоді та активні бібліотекарі з усього Олександрійського району відзначили своє професійне свято конкурсом. Перед презентацією і представленням робіт учасниць відбулася офіційна частина святкування Всеукраїнського дня бібліотек, який щорічно припадає на 30 вересня. Заступник голови Олександрійської районної держадміністрації Олександр Безкровний привітав бібліотекарів зі святом і зазначив, їх роль у сучасному житті району дуже важлива. Бібліотека завжди була центром знань, а ви, бібліотекарі, були завжди, так сказати, оберігом цих знань. Ви їх оберігали, розпространяли. Тож бажаю ваш день в цей день, щоб ви саморозвивалися, були щасливі, здорові. Начальник відділу культури і туризму Олександрійської райдержадміністрації Антоніна Пилипенка зазначила, що цей рік знаменний для бібліотечної системи району, адже вона збагатилась на ще одну бібліотеку. А реалізовані бібліотекарями проекти дозволяють розвивати систему, торувати шлях до сучасних, модернізованих бібліотек. Всього в Олександрійському районі працює на сьогодні 34 бібліотеки, де працюють на благо громади 56 спеціалістів.